Це основний проект, це будівництво практично нової дороги 130 кілометрів Львів-Івано-Франківськ. Вже завершено 40 кілометрів, і це буде одна єдина нова якісна дорога. Тендер, який проводився, показав про те, що виявляється, якщо проводити прозорі тендери, так зразу за дивним збігом обставин вартість одного кілометра крепко дешевшує. Коли декілька років тому ще при старому курсі долара, от якраз хлопці нагадали, ще коли курс був 5, то кілометр дороги коштував 5 мільйонів гривень, мільйон доларів. І зараз так само відбувається, теж тих самих 5 мільйонів гривень, хоча курс дещо інший. Тому, в принципі, дуже важливо для країни це будівництво доріг. Для того, щоб в Україні були якісні дороги, треба повністю міняти дорожнє господарство. Міністр про це скаже, він вже запустив реформу автодору. А в парламенті знаходиться законопроект від уряду, який передбачає формування дорожнього фонду. Джерело доходів – це акциз від імпортних нафтопродуктів, який повинен йти цільовим способом безпосередньо в дорожній фонд і ділитися 60 на 40, 60% загальнодержавні дороги, 40% дороги місцевого значення. Сподіваюся, що парламент швидко прийме, тому що інфраструктура і дороги – це є також ще однією реальною реформою. От як поліцію ми запустили, всі бачать, новий поліцейський, нове відношення, нова форма і саме основне – нові підходи. Так і тут. Це те, що можна відчути, це те, по чому можна поїхати, і це те, що реально дає ріст економіки.